Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про основні теми випуску. Вирок матері, що викинула власне немовля, залишився без змін. У частини Варварівки увімкнули газопостачання. Повний термін покарання 10 років відбуватиме жінка, яка викинула свою 9-місячну дитину в річку, говорить виконуюча обов'язки прес-секретарки прокуратури Миколаївської області Олена Максімова. 6 серпня поточного року вироком Херсонського апеляційного суду залишено без змін вирок Центрального районного суду міста Миколаєва від 11 квітня поточного року, котрим засуджено до 10 років позбавлення волі матір за замах на вбивство своєї малолітньої дитини. Нагадаємо, в березні 2018 року жінка на підпитку викинула свого 9-місячного сина в річку. Не погодившись з вироком суду першої інстанції, Ірина Шинкарук оскаржила його в апеляційному суді, вказавши, що дитина впала випадково. Це ж саме жінка казала на судовому засіданні в квітні 2019-го, перед тим, як її засудили до 10 років в'язниці. Ви випросили дитину самі? Я його не випросила. А что произошло? Я его уронила. Зараз дитина, яка була врятована співробітником патрульної поліції та матросом рятувальної станції, знаходиться під опікою в родичів, виховує Павла тітка Наталя Обрубова. На судовому засіданні в квітні про засуджену матір говорить, вона випивала, не працювала, дитиною не займалась. В стані алкогольного сп'яніння поводила себе агресивно. Я вважаю, що це... Я вважаю, що рішення суду справедливе. Гадаю, це краще для Паші, скоріш за все. Адже вона так погрожувала, рано чи пізно вона б зробила це. І невідомо, чим би це все закінчилось. Просто йому пощастило, що він вижив. Рішення Центрального районного суду Миколаєва вступило в законну силу. Відбувати покарання Ірині Шинкарук залишилось 8 років 9 місяців. Катерина Балєєва, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Ситуацію щодо відновлення газопостачання у мікрорайоні Варварівка прокоментувала прес-секретарка акціонерного товариства «Миколаївгаз» Еліна Луцкевич. 8-го ми дали вже газопостачання в розподільні газопроводи і з 9-го числа ми почали підключати вже абонентів по вулицях. Кожного дня у нас розробляються графіки повулично, в залежності від того, який обсяг ми можемо охопити. У нас працюють декілька бригад і... Кожного дня у нас заплановано близько 10-15 вулиць. Відновлення газопостачання відбувається поступово. Згідно регламенту ми маємо перевірити кожне помешкання на безпеку, на справність газових приладів, на герметичні системи, щоб не було ніяких порушень технічних, щоб не було ніяких несправностей, витоків газу. І тому ми опрацьовуємо кожне помешкання індивідуально. Варварівка ділиться на дві частини – ліва і права. Тобто по лівій частині ми вже виконали майже основну частину робіт, там є тільки десь якісь точечні частини, де ми не змогли цього зробити. І зараз вже ми почали праву частину підключати, тобто в принципі вже половину ми підключили і залишилось ще десь пів мікрорайону. Бажано, звичайно, було б закінчити десь за тиждень, але якщо реалістично дивитися на речі, то за умов неможливості потрапити на всі адреси, я думаю, що це затягнеться до кінця серпня. Нагадаємо, 29 липня у мікрорайоні Варварівка повністю припинили газопостачання. Пояснюється це ремонтними роботами на мережі. Подачу палива обіцяли відновити ще 8 серпня. На Миколаївщині школярі в новому навчальному році матимуть змогу харчуватися за системою шведського столу замість традиційної роздаткової. Це експериментальний проєкт. Інформацію підтвердили у Департаменті освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації. Проте назву закладу, в якому вперше відбудуться зміни, поки що не розголошують. Рецептурний збірник, за яким харчуються українські школярі, востаннє змінювався у 1996 році.
За цей період пройшло вже багато змін, змінилися смакові вподобання, розширилося меню наше щоденне. І тому я думаю, що можна вже, я думаю, що не можна, а треба вже переглядати шкільне меню і давати можливість поживну, калорійну їжу. Ми пропонуємо і зараз готуємо, поки я не буду озвучувати, тому що ми ведемо перемовини з одною шкіл області, вже погодження є у нас, про введення такого, ну, на рівні поки експерименту, впровадження шведського стола. Ми говорили вже з представниками і батьківської громадськості цієї школи, з адміністрацією управління освіти, і вони погоджуються. Для цього, перш за все, треба ще мати і умови. Тобто там повинна бути лінія, яка постійно тримає їжу в гарячому вигляді, певні повинні бути технологічне обладнання, посуд і культура харчування, яка виховується педагогами разом з батьками. Вартість практично не змінюється, залишається на тому ж рівні, але асортимент, який розширюється, дітям дуже подобається. Діти з задоволенням з'їдають все те, що їм пропонується. Картина японського художника Кацусіка Хокусая «Велика хвиля у Канагаві» в інтерпретації миколаївської команди художників «Соус Гетто». На стіні миколаївського яхт-клубу з'явилася друга картина у стилі поп-арт в рамках проєкту «Шедеври світової класики у стилі мінімалізму». Картину малюють навпроти парку «Спортивний». Обрали місце, де вона буде у всіх на виду. Взагалі в цьому районі виглядає добре, а на інших вулицях навряд чи. Тому що тут біля річки пейзаж правильний. Так красиво. Художники працюють другий день. Усього п'ятеро підлітків. Зосереджено працює пензлем 17-річна Марія Гребінник. Говорить, ця картина – одна з найскладніших серед тих, що планують створити. З японського автора ми залишили елементи хвилі. І кольори використовуються червоний, синій. Замішана слонова кістка разом з голубим. Все по мінімалізму, але от на фоні можна помітити градієнт з красного до білого, який ми замішували поступово з білим. Я почувся доволі таки красивий. 20-річний Данила Захаров товаришує з командою художників. Вирішив допомогти реалізувати проект. Виділяє кошти на матеріали. Одна така робота обходиться спонсору в 1000 гривень. Проект цікавий тим, що хлопці зробили індивідуальні ескізи для кожної роботи з робіт відомих художників. Таким чином вони прикрашають стіни міста та знайомлять громадськість з цікавими роботами. Ініціативу художників підтримав директор миколаївського яхт-клубу Ігор Чеботарьов. Дозволив розмалювати одну зі стін на території. Ми дійшли до єдиної думки, що це яхт-клуб, якому 132 роки, а яхт-клуб повинен асоціюватися або з яхтами, або з морем, або з дітьми, або зі спортом. Тому зупинилися на цій картині відомого японського художника про море. Ініціатор проєкту Олексій Матюшенко каже, малювання дає можливість самовираження. Перш за все, якщо насправді ми робимо це для себе, адже це дуже кльово, коли ти з друзяками стоїш та зайнятий якимось дуже крутою справою, яка захоплює. Та, звісно, для громадськості, адже це в першу чергу облагороджування вулиць та міста та має якусь просвітницьку діяльність. Наступна робота, яку планують створити художники – автопортрет Ван Гога. З датою поки що не визначилися. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Вихованка южноукраїнського тенісу Леся Цуренко відмовилася від виступів на турнірі WTA у американському Цинциннаті. Українка мала зіграти матч першого кола проти представниці Пуерто-Ріко Моніки Пюїг. Однак через травму лівого ліктя Леся Цуренко відмовилась від виходу на корт. Місце української тенісистки в основній сітці змагань зайняла китаянка Ван Хіафань, яка вже встигла здолати Моніку Пюїг. Нагадаємо, через травмований лікоть Леся Цуренко минулого тижня не зуміла виступити на турнірі у Торонто. Рік тому у Цинциннаті 35-й номер світового рейтингу дісталася чвертьфіналу. Тобто через травму українка не захистить свої очки, набрані на цих змаганнях, а отже може втратити кілька позицій у світовому рейтингу.
І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 19:00. На все добре.